Закарпатті проектом Міністерства юстиції «Шлюб за добу» вже скористалися 257 пар. По Україні їх 37 тисяч. Найшвидше весілля зіграли за 15 хвилин від моменту подачі заяви. У області проект діє в Ужгороді, Мукачеві, Тячеві та в селі Кам'янеця Ужгородського району. А тому в області провели семінар, щоб підбити підсумки роботи. З 25 по 27 число в місті Ужгороді буде відбуватися короткостроковий семінар тематичний з відділами ДРАЦ. Присутні у нас будуть всі начальники відділів ДРАЦ по областях та місті Києві, також всі начальники, керівники відділів ДРАЦ Закарпатської області. Обтяжливою процедурою для населення було і поставлення апостилю. Зараз вже можна зробити на місцях, не витрачаючи часу та коштів. Треба було їхати в Київ з усіх областей. Сьогодні в будь-якому відділі раз можна отримати, які підключені до цієї послуги, можна замовити цю послугу і також в електронному вигляді отримати цей апостиль. На цьому проекти Мін'юсту не закінчуються. В Україні стартував сервіс Open Space, за допомогою якого громадяни мають змогу отримати з 12 різних послуг у режимі онлайн, що унеможливить корупцію. Офіси Open Space тільки починають відкривати, вони вже є в семи містах. Найближчим часом він з'явиться і в Ужгороді. Щоб запустити сервіс, уже підготовлені і спеціалісти. Відкритий простір, який буде дозволяти без черги, за допомогою електронної черги, за допомогою оплати можливості платних та державного мита безпосередньо в відділі через термінали відповідні банківські, отримати ту чи іншу послугу дуже швидко, оперативно, якісно. Ну, а власне, для батьків певно, що найкращим проєктом стала видача свідоцтва та реєстрація місця проживання малюків безпосередньо в пологовому. Щоб він вам давав спати, спав гарно сам, ангела-охоронця, і всього вам гарно. Окрім того, ця процедура суттєво допомагає громадянам ромської національності, де зазвичай це є болючою темою. З 2015 року усі новонароджені документовані. Була проблематика з дітьми старшого віку, але і ті продовжують отримувати свідоцтва та паспорти.